Так, а тепер не сутулься. Олеся, це не тобі, ми з тобою зазвичай так і сидимо, як струночки в кадрі. Але це та фраза, яку кожному батьки, певне, казали ще в дитинстві. І от сьогодні не зайвим буде всім це нагадати. Сидимо, як струночки, вирівнюємося. Адже 30 червня у світі відзначають День боротьби із сколіозом. В Україні сколіотичну хворобу зазвичай спостерігають у дітей та підлітків, і кожна четверта дитина має порушення постави. Деформація хребта на перших стадіях непомітна, але якщо її не вилікувати, то зробити це в дорослому віці майже неможливо. Також дитячий сколіоз загрожує появою остеохондрозу, і основна причина набутого сколіозу – це малорухливий спосіб життя. По-перше, треба сказати, що не завжди зразу ми ставимо діагноз сколіоз. Дуже часто ми ставимо спочатку порушення постави або сколіотична постава. Коли ще викривлення як такого серйозного немає, але порушення співвідношень між хребцями вже є. В будь-якому випадку в лікуванні сколіозу обов'язково присутні лікувальна гімнастика, масаж м'язів спини, плавання, контроль за поставою. Якщо треба, ортопед призначає корсет. Це залежить ще дуже від того, в якому віці ми встановили діагноз сколіозу. Якщо це дитина, яка вже завершує свій ріст, це одна ситуація. Дитина, яка ще не пройшла пубертатний період, ситуація інша. Найбільш загрозливим по прогресуванню сколіозу є період від 10 до 15 років.